Україна проведе навчання з територіальної оборони біля кордону з Білоруссю. На них скликають власників травматичної зброї. Про це заявив голова Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, дозволів на такий вид зброї видано понад 200 тисячам осіб. Ідею проведення навчання підтримали президент Володимир Зеленський та міністр оборони Олексій Резніков. Після цього міністр доручив Нацполіції підняти всі громадські формування з охорони громадського порядку та держкордону, які мають право на носіння травматичної зброї. Навчання відбудеться протягом місяця, додав глава МВС. Він зазначив, що хоча сьогодні для кордонів України немає прямої загрози від мігрантів, які перебувають на кордоні Білорусі та Польщі, проте країна готується до будь-яких сценаріїв. Визначено приблизно 10 ділянок, де основні можуть відбуватися підхід мігрантів до державного кордону з Україною. Саме там будуть посилюватись першу чергу прикордонники, Національну гвардію, поліцію. Крім того, основний меседж – це консолідація всіх зусиль. Тому ми вчора на РНБО говорили також про підрозділи територіальної оборони.